Скороход Анна. Скороход Анна, будь ласка. Шановні колеги, сьогодні за мої політичні вподобання, за мої політичні бачення і за те, що я не голосувала так, як мені вказувала фракція, за дорученням одного з замів адміністрації президента, одному з замів генерального прокурора Касько до заму Клименко та карного розшуку мого чоловіка було затримано незаконно. Підставою стали мої голосування в залі, відстоювання державної власності ГТС. Тиша в залі, будь ласка. Тиша в залі, ну, колеги. Колеги, будь ласка. А також червона кнопка проти земельного відкриття ринку землі. Рішення про затримання незаконне. Підставою стало запит Російської Федерації 2017 року. До цього ніяких не було питань, а тут після червоної кнопки іде затримання мого чоловіка. Я зараз звертаюся особисто до президента, ДБР та інших правоохоронних органів з проханням зупинити свавілля, яке ви робите. Коли ми йшли з командою і відстоювали президента на виборах, ніхто не думав, що потім нас будуть ламати через коліно і діяти тими методами, які зараз робляться. Тому я особисто ще раз прошу президента України Володимира Зеленського зробити доручення правоохоронним органам та припинити свавілля і тиск на мене та мою сім'ю. Ви Олексій, заспокойтесь, будь ласка. Олексій Гончаренко. Ви ж не на мітингу. Вас так не бачить північ Одещини. Дякую. Переходимо до наступного питання порядку денного. Шановні колеги, переходимо до наступного питання порядку денного. Шановні колеги, дякую. Тоді з мотивів, почекайте, Давид Георгійович, почекайте. Тоді почекайте, не кричіть. Олег Анатолійович, з мотивів кожен бажає виступити, почекайте. Почекайте, будь ласка, тиша в залі. Арахамія, хто з вас? Геращенко Ірина Володимирівна, Юлія Володимирівна Тимошенко, Шуфрич Нестор Іванович. Одна особа, від фракції одна особа. Бужанський, будь ласка. Давид Георгійович, колеги, ви виступаєте чи ні? Дайте хвилину, будь ласка. Шановні колеги, давайте будемо речі називати своїми іменами. Якщо ви зараз зайдете в Google і громадському шлюбі пана Скороход, чоловіка зараз, загугліте просто, ви все зрозумієте. Ми, як політична партія, до цього не маємо жодного відношення.
Ми самі зараз нема чого сказати, бо ми не знаємо, в чому справа. Але те, що пані Скороход неодноразово зверталась до народних депутатів і пропонувала їм грошову матеріальну допомогу, це є факт. Геращенко Ірина. Шановні колеги, ви знаєте, вчора на цій трибуні, коли виступав один із таких емоційних представників "Слуг", хіба що не хватало броньовика з Леніним. І тут згадувалися всує Єжов, Берія, Сталін. Насправді, сьогодні вже самі "Слуги" говорять, що дійсно повернулася епоха Єжова. Ми, як опозиція, давно це на собі відчуваємо, тому що немає такої людини в опозиції, як не тягали би ДБР і інші ери. Але сьогодні про тиск на родину говорить "Слуга". Ми вимагаємо створити ТСК з питання тиску на народного депутата України і її родину. Інакше, друзі, це дуже далеко зайде. Дякую. Юлія Володимирівна Тимошенко. Колеги, по одній особі від фракції. Дорогі колеги, можливо, я, як ніхто інший, можу говорити взагалі про сутність політичних репресій. Я просто знаю, що моя родина пройшла через це з усіма президентами, які тільки можна згадати. І тільки за те, що ми займали, наша команда, чесну позицію без подвійних стандартів. Я хочу зараз звернутися до команди партії "Слуга народу". Ви знаєте, що це велика мужність пробачати людям їх позицію чесно. І якщо зараз ви, "Слуги народу", не станете на захист однієї вагітної жінки і її родини, коли заарештували її чоловіка за те, що вона вчора проголосувала проти ринку землі. І я думаю, що якщо ви не захистите, то навряд чи хтось захистить. Я закликаю також жінок звернути на це увагу. Тому що ми не маємо права сьогодні підміняти демократію знову політичними репресіями. І якщо з 17-го року... 10 секунд. І якщо з 2017 року Російська Федерація вимагала арешту, і це не було зроблено, то те, що це зроблено... Дякую. Ні, ні, Юлія Володимирівна, вибачте, регламент. Юрчишин Ярослав Романович. Найгірше, що можуть зробити політики для того, щоб правосуддя так і не стало правилом для України, це кидатися політичними заявами. Слідчі мають розслідувати незалежно від того, хто і як пов'язаний з тими, кого розслідують. Народні депутати, які мають факти корупції, мають не прикриватися поліграфом, не робити лише заяви з трибуни, а брати заяву і йти до правоохоронних органів, і виводити на чисту воду або вибачатися. Колеги, давайте перестанемо перетворювати слідство і верховенство права на шоу. Не для цього нас обирали. Дайте слідчим органам нормально працювати. Дякую. Дякую. Нестор Іванович Шуфрич. Дякую, шановний головуючий. Ви знаєте, я різне бачив за весь час роботи, працюючи в цій Раді, працюючи політиком, віддавши себе політиці. Ми вже звикли, що за інформацією журналістів нова влада на нас, народних депутатів України з нашої фракції, вже створила СБУ, групу. Це все нам знайоме. Переживали і при Ющенку, і при Януковичу, при Порошенку. Не думали, що це буде і зараз. Але ви знаєте, те, що ми побачили декілька хвилин тому, ну, вразило сильно. "Слуги народу", є претензії? Будь ласка. Але чому має відповідати чоловік? 17-го року
вже питання це вирішувалось. Ви знаєте, я ніколи не повірю в таке співпадіння, що вчора воно голосує, а сьогодні арештовують її чоловіка. Ніколи в це не повірю. І це без... 10 секунд, включіть мікрофон. І це, безумовно, іспит для вас. А погрожувати подалі жінці в такому чудовому стані, це не по-мужськи. І це дійсно позор. Батенко Тарас Іванович, депутатська група «За майбутнє». Колеги, нас кожного можна загуглити, і що до кожного з нас можна знайти в шкафу відповідні речі, знаєте? Але я хочу сказати наступне. Ми вже в цьому складі парламенту одного за рішенням ЦВК не пускали до присяги, а потім і відповідно розігнали ЦВК, а потім відповідно ЦВК перерахував, що постило, і цей колега з нами присутній. Іншого за результатами неголосування по судовій реформі вибірковим правосуддям затримали, хоча була внесена грошова застава. Третю людину, яка вчора не голосувала за відкриття ринку землі, відповідно, сьогодні ми почули про ці політичні репресії. Друзі, схаменіться і поважайте своїх колег по фракції. Я звертаюся до «Слуги народу», щоб не виглядало так, як писав Василь Симоненко, що це називається просто Еверест підлості. Дякую. Дякую. Ні.